розпочинаємо наш інформаційний випуск. Вчора ввечері у Тернополі на перехресті вулиць Оболоня Шептицького затримали громадянина, який курив цигарки, а коли провели поверхневу перевірку, то у нього правоохоронці виявили речовину зеленого кольору із запахом, схожим на марихуану. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу, чоловіка доставили у відділок, а речовину, яку у нього вилучили, віддали на експертизу. Про це повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. За добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. У Тернополі на вулиці Коперника, 17, у квартирі горіла газова плита. Пошкоджений кухонний гарнітур. На вулиці Білецькій у Тернополі в 9-поверхівці у підвалі горіло сміття. У селі Чистопади Зборівського району зайнялася недіюча господарська будівля. Травмованих під час пожеж не було, причини і матеріальні збитки встановлюють. Про це поінформувала речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І на завершення про те, скільки ж діток за добу народилося у Тернополі, а їх на світ з'явилося 10. У перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 6 немовлят, 3 хлопчики і 3 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Тетяна Стойко. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 4 діток, 3 хлопчиків і 1 дівчинка. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.